Ще питання є? Чесні вибори для всіх, наголошують активісти громадянської ініціативи. Вони зазначають, що рух чесно не підтримує жодного політика чи політичну силу, а його представники не будуть брати участь у виборах до Верховної Ради. Якість політичних сил сучасних українських є низькою. І це для нас, для українського суспільства і, відповідно, для українських громадських організацій є великою проблемою. Нам треба з цим щось робити. Те, що в нас лишається, це в якийсь спосіб впливати на те, щоб непорядні люди не потрапили у Верховну Раду України. З цією метою ми, власне кажучи, і почали оцю роботу. Учасники руху вимагають від політичних сил не включати виборчі списки та не допускати до виборів кандидатів, які не відповідають критеріям доброчесності. Серед них – відсутність фактів порушень прав і свобод людини, відповідність задекларованих доходів та способу життя, незмінність політичної позиції, непричетність до корупційних дій та гідна робота в парламенті. Назріла необхідність людей до нової якості життя. А цю нову якість життя може тільки принести нова якість влади, яку ми обираємо. І ми розуміємо, що найближчі вибори, які є, це для нас завдання номер один, для того, щоб способами такого фільтрування, яке пропонує компанія «Чесно», ми могли максимально запобігнути проникненню в парламент людей, які цього недостойні. Діяльність руху зосереджена на двох етапах – до офіційного початку виборчої кампанії, коли рух перевірятиме діючих 450 народних депутатів, і після старту виборчої кампанії. Після офіційного оприлюднення Центральною виборчою комісією списку кандидатів, які будуть брати участь у парламентських перегонах, ми перевіримо практично всіх кандидатів-мажоритарщиків, які будуть брати участь у виборах на відповідність трьом критеріям доброчесності. Активісти руху відзначили, що специфіка Закарпаття полягає в інформаційній нерівномірності, тобто доступу простих людей до інформації. Відтак, висловили готовність здійснювати перевірку кандидатів від області на відповідність критеріям доброчесності. Також будемо займатися налагодженням тісних інформаційних відносин, в першу чергу, із засобами масової інформації, з журналістами. Окремо ми вже можемо потихеньку починати збирати інформацію щодо кандидатів, які, ймовірно, будуть офіційними кандидатами від області на мажоритарних округах. Результатом громадської перевірки стане барометр доброчесності кандидатів. Як вважають активісти руху «Чесно», це сприятиме усвідомленому голосуванню громадян на виборах.